Поговорити про що нам очікувати з цього Рамштайму з Михайлом Жереховим, військовий експерт. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Чекаємо на результати Рамштайму. Що ви думаєте, чим він для нас завершиться, окрім того, що вже відомо? Ну дивіться, Рамштайн – це зустріч, на якій, перш за все, є можливості домовитись. Тобто західні союзники слухають Україну, що саме нам потрібно. І от таких швидких рішень на ньому не буває. Рішення, які були прийняті на попередніх Рамштайнах, вони можуть бути реалізовані наступні місяці і навіть роки. І коли говорять про авіаційну складову, це говорять про якесь політичне рішення. Це не означає, що завтра у нас вже на аеродромах будуть F-16 або F-18. Це означає, що буде запущений сам механізм. І це основне, що нам зараз потрібно почути від західних союзів. Це Рамштайн, він відбувається фактично, можна сказати, напередодні нашого наступу. Навіть не кажучи про контрнаступ, це просто, скоріш за все, буде наступ України по всіх фронтах. І це питання не може не підніматися на цьому зібранні. На вашу думку, що про це кажуть наші партнери, наші союзники, як саме вони можуть ще додатково підтримувати Україну? Україні зараз потрібні боєприпаси, перш за все, і про це говорять буквально всі наші військово-політичні лідери. І зараз можуть підтримати тільки тим, що вони нададуть боєприпаси з власних запасів. Те, що зараз з нами йшло, це було або закуплено у виробників, або було на складах, але це були не ті запаси, які необхідні для ведення бойових дій. Тому що у країнах НАТО повинен бути такий запас на місяць ведення бойових дій. І оцей запас зараз Україна намагається, щоб на якихось умовах його отримати. Тобто ми хочемо зараз забрати те, що НАТО залишає для себе, на випадок, якщо йому доведеться воювати? Абсолютно точно. І з цим пов'язані такі суперечки в НАТО по поводу того, скільки боєприпасів потрібно дати. Боєприпасів завжди багато не буває. І саме тому є певні очікування, що поки що недостатньо зброї для того, щоб починати такий наступ потужний, на який всі розраховують. Пане Михайле, слухайте, я з вами хочу обговорити історію, вона насправді давня історія, але вона має стосунок до сьогоднішніх днів. Давайте згадаємо, у 16-17 роках у Чехії відбулися вибухи на складах старої радянської зброї, і говорилося, що саме ця зброя мала постачатися тоді Україні. Але нібито, а вже насправді і не нібито, тому що є підтвердження, що це російські спецслужби це і зробили. Це старі склади з радянською зброєю, які були на території Чехії. Але є сучасні склади, є європейські склади, є склади зі зброєю НАТО. Чи не слід зараз очікувати таких терактів на цих складах? Абсолютно ні, тому що європейці зробили певні висновки, і після цих терактів вони різко підсилили безпекову складову саме біля цих складів. І зараз, я думаю, що росіяни не будуть настільки робити тупо для того, щоб нападати на ці склади. І це буде відкрита агресія того, чого і Захід, і Путін намагаються уникнути. А якщо не тупо, давайте подивимося на те, що зробила днями Швейцарія. Вона мала постачати озброєння для гепардів німецьких, які передають Україні. І вона сказала, що це робити вона не буде. І тепер в терміновому порядку Німеччина шукає, де б їм довиробляти цього боєприпасу, щоб передати Україні.
Швейцарія і Австрія – це певні такі нейтралітети, які вже сотнями років, і їм дуже важко від цього відійти. От, наприклад, Швеція змогла це зробити, тому що вона відчуває небезпеку зі сторони Росії. А ось ці країни, вони тримаються за це. Це така національна ідея, і це непросто, і думаю, що найближчими роками вони від неї не відійдуть. Старе радянський мотлох, він є в Росії, а на території Європи теж були і склади з старою радянською зброєю, з боєприпасами в тому числі. І рік, більше ніж рік війни в Україні, повномасштабного вторгнення, він фактично висмоктав з європейських складів радянську зброю. Це правда? Абсолютно точно, навіть ті зразки, які офіційно не передавалися, ми зараз бачимо на фронті, ми бачимо і зразки стрілкової зброї, і зразки бронетехніки. Для Східної Європи наша війна стала таким собі дуже важливим чинником на переозброєння, на натівські зразки. Незважаючи на те, що країни вже декілька десятиліть знаходилися в НАТО, вони не мали коштів і не мали можливості для того, щоб переозброїтись на 100%. Пане Михайло, я вам дуже дякую. Михайло Жирухов, військовий експерт, був зараз з нами на зв'язку в студії. Ми говоримо про Рамштайн, і це дуже важливо. Він 11-й, саме там, можливо, ми почуємо про літаки.